Гей, чуваки, всім привіт! Ми сьогодні ліземо цим великим парадом на оцю тарілку. І я думаю, що це буде дуже жорстко. Подивіться, тут і школярі, і не школярі, і дорослі люди якісь. Охорона так подивилась на нас, так як я збув. Дивіться, тупо ніхто вже не працює, вони втикають. Якщо хтось мене підтримає, то ти і я поліземо туди і поїдемо на люльці туди. Чуваки, я по-новому делаю, так що не шевелитесь, пожалуйста. Добре. Я тебе все зняв. Що ти зняв? Я по вашій місці не розпускав. Спасибо, що відео, я ж відео. Я нікого ще не трогав, не прикасовувався. Посмотрим. Давайте посмотрим. Хочешь, я закрою ментовку? Давайте. Потом расскажу. Не, вопрос, давай. Сейчас мы сотку. Прими его. Страхуй его. На руки повисни. Себе засунь. С лестницы сойдите, придурки. Не лезьте, все полезли, она сейчас не сгнит. Не лезьте все. В России, короче, я видос бачу. Че, давай, последний путь. Ой, ні! Ні, будь ласка, в ім'я Аллаха, що ти робиш? Матір Божа! Чувак, тут хіний кадр зараз, давай! Ой, божечки! В ім'я Аллаха, що ти зробив, поганий? Руфери їздять на ліфті. Так, хлопчики, куди їдемо? На 10-те, 11-те? На 12-те, так. А тепер втеча від охорони і від копів. О, чуваки, оце Новопечерські Липки, у мене звідти офігенний відос, короче, є. Так що от зараз тут він з'явиться і в описі теж буде, обов'язково дивіться його. Оце жопа хайпова. Хайпова жопа. Чувак, мы сами перши свалили. Только одного приняли. Yeah.